Незалежна експертиза організації заборони хімічної зброї підтвердила застосування нервово-паралітичної речовини «Новичок» в Еймсбері. Про це повідомило у британському МЗС. У зовнішньополітичному відомстві також нагадали, що за використання хімічної зброї на вулицях британських міст відповідальна Росія. Нагадаю, випадки застосування «Новичка» там фіксували вже двічі. У березні у Солсбері ним отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку. Наприкінці червня впливу небезпечної речовини зазнали жителі міста Еймсбері Чарлі Роулі та Дон Стерджес. Жінка померла у лікарні.